продовжуємо дуже класно і смачно. Готувати сьогодні будемо щось солоденьке разом із нашим ранковим гостем Олександром Подоляном. Безумовно, ну які ж вихідні дні без чогось приємного, правда? Олександре, то ми вам дякуємо і чекаємо вже на щось цікавеньке. Очі вже розбігаються. Попередній сюжет був про Турцію, якраз ви згадували каву, і ми сьогодні приготуємо десерт, який чудово пасує до кави. Правда, це традиційний італійський десерт, який має назву тірамісу. Він складається... Ой, насправді це смакота. Так, звичайно. Він досить легкий, якраз пасує його куштувати літом. Він складається з досить простих інгредієнтів, простого приготування. Так, перерахуємо їх. Це палички савоярді. Так, печиво, яке готується з бисквітного тіста. Придумане було ще в 15 столітті у Франції, але популярне до сьогоднішнього дня залишається, часто використовується в десертах французької та італійської кухні. Сир маскарпоне, сир, який готується з коров'ячих вершків. Там досить цікава технологія приготування, вона досить довга. Звичайні яйця, цукор. Какао-порошок, і сьогодні використаємо ця красота, для декору, просто. Так, сезонні фрукти, які просто, ну... І їстівні квіти, я тут бачу, так? Так, саме так. З чого розпочинаємо? Ну, розпочнемо з того, що нам потрібно розділити яйце на дві частини. Наталю, ти допомагай. Я так, я бачу, що а я буду наш спостерігати. Гість приготувався, підготував нам також тут рукавички. Я можу вже їх одягати, звичайно. Так? Звичайно. Нам потрібно буде відчувати себе справжнім кухарем. Так, яка готує смачний десерт. Так. Тобто ми відділили це... жовток так. від білка. До жовтка додаємо цукор, приблизно одну столову ложку. І будемо збивати вінчиком. А поки я збиваю вінчиком жовтки. Давайте на що? Наталя завдання. Що я Наталя зіб'є міксером білки. Ой, це залюбки. Так, міксер. Так, у нас тут все є. Ось так триває процес. Досить дружній плавний. Ми збиваємо до пінки. Так, має бути стабільна маса, оскільки густина крему буде залежати від того, як добре збиті білки. Тому Наталя зараз виконує дуже відповідальну місію. Наталю, вся надія на тебе. Взагалі дуже простий десерт, ми його сьогодні будемо подавати. Я думаю, що так добре. Так? Ми зараз перевіримо. Не дуже, ще трошки. Так, Наталю, ще додай швидкості. Ми його будемо сьогодні подавати нетрадиційним способом. Буде дуже цікаво і оригінально. А чому саме буде проявлятися? Це оригінальність? Зазвичай тірамісу готується у якійсь скляній посудині, у якій випко шари. Шари, так. Оскільки тірамісу викладається на низ крем, потім печиво, знову крем, знову печиво і так далі. Угу. Ми його приготуємо у шоколадному стаканчику. Так, вам подати тарілочку, так? Все, я думаю. Ідеально збиті білки. Ага, це ось так перевіряється якість збивання білків. Супер. Тепер ми так. перемішуємо сир маскарпоне і... Ми ще будемо тут щось збивати? Збиті жовтки. Ні, угу. Там Сандрі, вже я чула, що сир маскарпоне для цього десерту треба тримати в холоді, так? Звичайно. І готувати його одразу, ну, витягнувши з холодильника звичайно. Практично, так? Звичайно, так ми і зробили. Ми приїхали до вас з термобоксом. Ми вам дякуємо за це. Так. Це ми також маємо якщо збивати, правильно? Ні, ми просто перетираємо. І десь на пікніку, на природі? Так. Звичайно. Супер. Класно, в кого є такий професійний кухар, правда? Який може порадити, взагалі, звичайно. Просто клас. Ось така консистенція наших такого приємного, ніжно-біло-жовтого кольору. Ну так на вигляд ніби заварний крем. Але набагато смачніше. І тепер усю масу додаємо наші білки. Наталю, ти молодець, дивися, як ти гарно збила їх. Які вони легкі і пухкі. Так. Це я вже можу забирати, правильно? Так, звичайно. Так. І потрібно легкими
Тепер рухами. Ми додали ці дві суміші і розмішуємо так, їх, так? Але обов'язково потрібно зверху вниз перемішувати для того, щоб не порушити консистенцію нашої. А, тобто не розтирати, так? Як ні. Іноді ми таку маніпуляцію виконуємо. Вони мають залишатися таким пухким, так? Білки мають залишити свою структуру. Вони мають бути пухкими. Тому потрібно перемішувати зверху вниз. Потім після цього взагалі крем потрібно помістити знову на годину в холодильник для того, щоб він настоявся. І на протязі цього часу просочувати савоярді розчином кави і можна амаретом, можна коньяка, це взагалі класика. Можна за бажанням, віскі, так? Хто що бажає, апельсиновим сиропом. Відтінку смаку додати. Так, звичайно, і так далі. Так, це так, ми зробили. Але сьогодні у нас... У нас оригінальна подача, оригінальний швидка, рецепт, так. Тому ми просочуємо савоярді. Угу. Наталя бере печиво, виставляє так, собі на тарілочку. Наталя, так. Все печиво чи ні? Нам потрібно буде на одну порцію десь 2-3 штучки. Ну ось три. І просочуємо кавою з коньяком. Кава повинна бути міцною. Еспресо, так, звичайно, еспресо. Міцна кава повинна бути. Так, правильно? Добре, так. Добре. Ага. Сильно просочуємо, добряче, не жалкуємо. Не жалкує. Так. Тобто можна... Печиво змінює трішки колір. Так, було так. Такого яскраво-жовтого кольору, а тепер набуває такого ставимо... кавового відтінку. Так, перекладаємо на іншу сторону. Угу. І з іншого боку. І з іншої сторони також просочуємо. Ясно. Олександре, а я іноді бачу, як господині пальчиками беруть і таку широку посудину мокають просто печиво у кавовий так, можна і так. Напій. Можна, так? Можна. То не буде помилкою, ні, і не зіпсує наш десерт. Зовсім. Дякую. Так, я думаю, що в принципі достатньо, так? Так. Чи ми маємо до кінця використовувати? Залишаємо, ні, першого повинно всередині залишитися хрумким, потім, коли ми переставляємо, перекладаємо десерт разом з нашим кремом, знову ж таки, тірамісу потрібно помістити до холодильника, печиво просочується, тоді він готовий до споживання. Ага, тобто не одразу його споживати, не одразу. І куштувати. Не одразу. Навіть якщо дуже кортий, треба трішки зачекати. Можна щось інше почати готувати, поки воно доходить до свого етапу наступного. Поки печиво просочується, ми зробили крем, ми зробили печиво і зараз будемо декорувати нашу тарілочку. Угу. Декорувати ми будемо... Наталю, подай, мабуть, Олександрові тарілочку ближче, ні? У нас є такий чудова тарілочка, сланець називається. Супер. Ми її задекоруємо. Дуже сильна буде подача. За допомогою нашого крему, який у нас є, робимо такі точки. Вони не обов'язково повинні бути ідеальні. Угу. Може бути одна більша, одна менша. Це вже фантазія кожного, так? Ну, взагалі, при подачі будь-якої страви, то не повинно бути точно так, одинакових. Так, я думаю, це так витримано, так? Ні, кажуть, що навіть якщо дві господині разом готують борщ, то все одно він у них вийде різний. Звичайно, навіть якщо з одних тих самих продуктів, вони одні ті самі борщ. Так. Так, далі для декору використовуємо малину. Свіжа малинка. Така апетитна. Вранці куплена на базарі. Ми вже думали, ранці зібрана. Сьогодні про чорниці говорили так. Теж. Є у нас ожина. Угу. Як каже мій тато, це бомба вітамінів. Ось в такому хаотичному порядку це все потрібно викладати. Якраз нею можна закрити там деякі дефекти, якщо капнуло. Угу, угу. Є така у нас чудова ягідка, новинка. Так, як вона, як вона називається? Малина схрещена з клубнікою. Угу. Ого! Ось це. Ви взагалі бачили таке? І ось цей фрукт має якусь краса. Назву? Ця ягода? Не знаю точної назви. Її гібрид. Знайшов на базарі чисто випадково. Але на вигляд вона дуже симпатична. І дуже смачна. Як червоний їжачок. Так. Так, так, у мене ще є одна, давайте ще кудись її поставимо. Ось отут можна. Ось сюди. Так. Між чорними ожинами. Так. Зробили ось таку красу. Ой, надзвичайно ефектно виглядає ця композиція. Просто супер. Ми декор виставляємо переважно з одного боку. Так. Ну, там уже це в залежності знову ж від того, яка страва, можна декор по-різному виставляти. Можна по кругу, можна полосою, так як ми це зробили, можна зробити хаос на нашій тарілці для подачі. Ми сьогодні витримуємо лінію. Тут буде у нас знаходитися основний десерт. Ага. І тут зробимо відтінок.
Ось так. Нічого всі собі наші... виявляється, що це серший відтінок. Має відтінок. Ну, взагалі будь-яка страва повинна складатися з різних кольорів. Є навіть така спеціальна палітра, по якій шеф-повара підбирають, як буде виглядати їхня страва, з якими навіть продуктами. От, цікавий момент, я не знала про нього. Так, звичайно, є спеціальна така палітра, там пересікаються кольори, які між собою дуже добре поєднуються. І от відповідно до того вже відбирається дизайн якоїсь страви. Ну, це важливий момент. Ми починаємо збирати нашу тірамісу, декор у нас готовий. Я перепрошую. Так. Так, зараз Олександр так. Користується це термобуксом. Це заготовочка, про яку я говорив. А ви подивіться, що так? Це? Так, звичайно, це стаканчик шоколаду. Його не можна довго тримати в руках. Він почне танути. Починає танути. І далі ми збираємо наш десерт. Спочатку на низ ми ставимо крем. Ставимо приблизно 2 чайні ложки. І далі це так, печиво, можна, так? Ламати. Ламати? Так, печиво. Такими кусочками, щоб воно це зміщалося. Я ставлю ось так вертикально, так? Ні. Горизонтально, так. Ясно. Так. Ой, як цікаво. Такої варіації приготування тірамісу я насправді ще не бачила. Я також. Ось, так. Ну, це дуже приємно, що я вже зрозуміла схему. Ламає наступне печиво. Насправді це не така вже й нова подача. Ну, але так склалося, що насправді я особисто з нею не була знайома. Так, я можу далі. Далі ставимо ще шар печива. Так. Угу. Є. Знову шар крему. Третє печиво ми використовуємо? Ні. У нас тут уже не поміститься третє печиво. Ми це все гарно закладаємо кремом. І чим зверху ми довершуємо вже? Обов'язково ще один інгредієнт, без якого тірамісу неможливо, це какао-порошок. Ось, саме какао-порошок, коли він вже знадобився нам. Який дає легеньку гіркоту і робить смак тірамісу. Так, я можу особливим. Подати. У нас є таке ситочко. Ой, гарна ідея, до речі. Я думаю, що завдяки цьому ситочку ми й будемо робити відтінок, так? Так. Ми вас розкусили. Так, поставили. І тепер нам потрібно перенести. О, це, мабуть, надзвичайно відповідальний момент, зважаючи на нинішні температурні показники. Насправді літо, спека. Так. Так, достатньо важко готувати. Ну, але для професіонала будь-яке завдання не проблема. І декоруємо нашою м'ятою. З фруктів ми більше нічого тут не застосовуємо, так? Поки що ні. Ставимо нашу квіточку. Ой, як гарно. Так. Справжнє композиційне. Просто таке. Супер. І дивіться, як швидко пан професіонал виконує це завдання. Пане Олександре, у нас залишається практично 1.5 хвилини. Так. Ми встигаємо. Ми справилися. Супер. Наш десерт готовий. І дуже має гарний аромат, до речі. Ой, як гарно. Ви просто подивіться. Так. Ось така краса. Можна приготувати вдома за 15 хвилин. Вранці потішити себе, своїх близьких, випити чашечку кави і розпочати добрий ранок. Супер, це справді добрий ранок. Це надзвичайна краса і гадаю, що ми також спробуємо цими вихідними пригостити своїх рідних і близьких таким десертом. І зовсім не складним рецептом. Так, безумовно. Дякуємо так. Вам щиро. Дякуємо. І я думаю, що ми будемо продовжувати з вами співпрацю, тому що це надзвичайно смачно і класно, і корисно для всіх газдинь.